П'ятьма снарядами, прикріпленими до парашутів, атакували росіяни з села Комушуваської громади минулого тижня. Два снаряди розірвались у Вільному, три – у Комушувасі. Поранені дві людини. Одна у стані середньої тяжкості доправлена до обласної лікарні. Зруйновані та пошкоджені житлові будинки на кількох вулицях, обірвані лінії електромереж. Людмила Коломоєць показує розбитий сарай. Каже, ця стара будівля врятувала дім від повного руйнування. Вона врятувала тим, що вона, мабуть, хвилю цю всю прийняла. Я не знаю. Над цією вулицею розірвались два з трьох снарядів, що спустились на парашуті. Будинок Коломойців зазнав найбільших руйнувань. Третій день поспіль чоловіки перекладають дах. Під час обстрілів вдома була вся родина. Тікали у село до дідуся онуки та правнуки, розповідає батько Людмили Юрій Петрович. Всі живі. Якраз тільки ліг на диван, це щоб повезло. Що як кажуть, мимо мене все воно виходить, диван за стінкою, що виходить, осколки, все пролетіло мимо нас. Оказується, у нас, потім слідуюча вулиця на парашуті там попало, і ще одна вулиця, кажуть, три. Сусід Юрій каже, бачив, як з боку Токмака летіли ракети і над обійстями людей випустили парашути з бомбами. З неба видно було, як ракети летіли. Одна ракета прилетіла, упала там, я приліг на землю. Встав, клавтура сюди летить, п'ять їх на землю, потім я втік в погріб. Третя вже, я чув, вже зірвалася, там розірвалася. Рубікать торнадо. Прямо у повітрі вибухає? Ну, перед землею, я так зрозумів. Перед землею, тому що немає. Перед землею. Не видно, щоб була спускається, яма, там нічого не видно. Спускається на парашуті. Парашут тут був, лежав парашут, на тому на городі лежав. Пошкодило і будинки, що по сусідству. Чим його це все встановлювати, я не знаю. У мене тут живе мама, пенсіонер, 85 років якраз їй було. Перед цим вона від зрива теж упала. Перебігала з кімнати в кімнату, упала. Получила травму ноги. Переломи там на правій нозі самошедші. Другий вибух стався поряд із цим будинком. Його хазяїна зі зламаними ребрами і контузією доправили до лікарні. Родичі скаржаться, екстрені служби не одразу реагують на виклики. Електрика не відновлена, всі дроти по вулиці валяються. Дзвонили на всі служби, ніхто не приїхав. Дзвонили на 102, ніхто не приїхав. У мене всі визови зафіксовані. З міркувань безпеки електрики не відразу після обстрілів виїжджатимуть лагодити мережу, повідомив голова громади Юрій Карапетян. Після того, коли на тій неділі в Оріхові загинула бригада електриків, це два монтера загинули, двоє отримали поранення і п'ятий контужений. На сьогоднішній день обленерго, я так розумію, прийняті дуже жорсткі міри щодо безпеки своїх працівників, тому що та бригада, яка постійно ремонтувала 35-ку, яка постійно лагодила всі пошкодження, майже вся загинула. Наразі електропостачання на вулицях Комишувахи відновили, повідомив Юрій Карапетян. Всі три парашути, зібрані з вулиць, зараз зберігаються на господарському подвір'ї. Як речові докази військового злочину проти мирного населення будуть передані до Служби безпеки України, повідомив голова. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.